Наталія Климова – одна з валькірій. Саме так називають себе дівчата з жіночого батальйону. Мати двох дітей зізнається. Бажання навчитися володіти зброєю виникло тому, що хоче бути готовою захистити своїх дітей. І хоч автомат важкий, та й вага бронежилету до 5 кілограмів, жінка цілеспрямована і старанно опановує чоловічу справу. Одне діло, коли ти дивишся десь на екрані, зовсім інше діло, коли ти надіваєш на себе бронежилет, береш автомат. Дуже тяжко. Мужчинам, звісно, можливо, легше, але ми, жінки, сильні, ми все зможемо. Навчати жінок азам бойової підготовки і весело, і приємно, каже інструктор Беркут. Потрібно враховувати специфіку представниць прекрасної статі. Тут і фізіологія, і відмінне від чоловіків мислення. Нет смысла женщинам идти в открытый бой. Женщина должна использовать максимум своих чар. Большой рычаг, неудобно. Удобнее так. Рука не устает. Тренується жіночий батальйон вже місяць, двічі на тиждень. Використовують територію дитячого табору, який визначили у мерії. Організатори кажуть, ідея належить самим жінкам. Кожного разу кількість охочих збільшується. Дівчата кажуть, що виробляється дуже багато адреналіна, їм подобається, тому навіть носіння бронежилета, каски чи такої автомата – це ніщо порівняння з тим адреналіном, да, з тим, що вони ще насправді вони відчувають. Локоть убрав к собі, этот локоть собі. Автомат зробив от на таку розтяжку. І все. І тут при переміщеннях ви так от запаритесь ходити. Ви устанете. Тобто автомат у вас должен знаходитися при вас, но 45 ніс. Навчаємося стрільбі, навчаємося перебіжкам, навчаємося ходьбі спеціальні, да, з автоматом. Навчаємося і як робити обшуки на блокпостах. Вчимося правильно переставляти ноги, не пригинатися, не розкладати лікті. За словами інструктора, з будь-якої дівчини за кілька місяців можна зробити повноцінного бійця. У жіночому батальйоні кажуть, до зони АТО не поїдуть. Воюватимуть лише в тому випадку, як доведеться захищати рідну Вінниччину. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».